Триває 32 га доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Противник продовжує повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог на тимчасово зайнятих територіях продовжує порушувати вимоги міжнародного гуманітарного права, вдається до викрадення та залякування місцевих жителів, утримує цивільних громадян України у заручниках. У зв'язку з порушенням підрозділами Сил оборони тилового постачання російських окупантів, в населених пунктах Іванків та Оране окупанти просять у населення їжу, поводяться неагресивно, фактів мародерства не зафіксовано. Відзначається продовження мілітаризації російськими окупаційними військами зони відчуження Чорнобильської атомної електростанції. Це серйозно підвищує ризик пошкодження ізоляційних споруд, що побудовані над четвертим енергоблоком станції після її вибуху у 1986 році. Таке пошкодження неминуче призведе до потрапляння в атмосферу значної кількості радіоактивного пилу та зараження ним не лише України, але й інших країн Європи. Окупаційні війська Російської Федерації ігнорують загрози та застереження та продовжують транспортувати і зберігати значну кількість боєприпасів в безпосередній близькості до атомної станції. Десятки тонн реактивних снарядів, снарядів для ствольної артилерії, мінометних боєприпасів щодня транспортуються підрозділами Східного воєнного округу Збройних сил Російської Федерації. З бази тилового забезпечення, що розгорнута в Наровлянському районі Гомельської області Республіки Білорусь. Транспортний коридор загарбників проходить через місто Прип'ять та в кількох сотнях метрів від ізоляційних споруд атомної станції. Подальше зберігання боєприпасів здійснюється в сусідньому до міста Прип'ять місті Чорнобиль, що також знаходиться на незначній відстані від АЕС. В місті Чорнобиль окупантами розгорнуто тимчасовий пункт управління угрупованням військ Східного воєнного округу, а також командний пункт 38-ї окремої мотострілецької бригади. За наявною інформацією, російські окупаційні війська дедалі частіше використовують старі та некондиційні боєприпаси, так, 165-та артилерійська бригада з Білогорська Амурської області, що входить до угруповання. Отримала дозвіл на використання зазначених боєприпасів. Це значно підвищує ризик їхньої детонації, навіть при завантаженні та транспортуванні. Факти такої самодетонації боєприпасів на російських військових складах та арсеналах є добре відомими та відбуваються регулярно. Сили оборони продовжують систематично завдавати втрат ворогу на всіх напрямках. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні.